Знає поліція, співаємо двері! Вбивство, яке скоїли ще 11 років тому у столиці, досі розслідують. У жовтні 2009 року у припаркованій автівці в центрі Києва знайшли чоловіка з простріленою головою. Тоді правоохоронці запідозрили відомого кримінального авторитета на прізвисько Андрій Львівський. Він був другом та бізнес-партнером вбитого. Вони познайомилися у кримінальних колах, однак згодом посварилися через гроші. І на той час Андрій Львівський намагався отримати найвищий статус у злочинній ієрархії, а його товариш ініціював так звану сходку, на якій збирався підняти питання його недоброчесності. У разі такого зібрання підозрюваний міг позбавитися такої можливості, зокрема, отримати найвищий статус у злочинному світі. За деякий час після вбивства Андрія Львівського таки заарештували. Проте невдовзі відпустили, начебто через відсутність доказів злочину. Та правоохоронці продовжили стежити за ним. У 2012 році Андрію Львівському надають статус «злодій в законі», і він отримує можливість контролювати кримінальний світ і так званий общак. За весь цей час слідчі змогли зібрати достатньо доказів причетності злодія в законі до вбивства. Проведено ряд експертиз, допитані свідки та очевидці тодішньої події, проаналізовані телефонні з'єднання, а також маршрути пересування загиблого, підозрювана та інших осіб, які також можуть бути причетні до цього злочину. У межах цього розслідування правоохоронці провели 45 обшуків у різних областях. Зокрема, перевіряли помешкання підозрюваного та його оточення та їхні автівки. Поліцейські та спецпризначенці виявили чимало зброї, набої, а також чорнові записи та документи, що свідчать про можливі інші злочини і величезну суму грошей. Під час обшуку приміщеного виявлено, як я вже назвав, грошові кошти в загальній сумі 400 950 доларів США, 500 євро та 400 гривень. Наразі злодію в законі на прізвисько Андрій Львівський висунули оголошення про підозру за умисне вбивство. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Також кримінального авторитета оголосили у міжнародний розшук, адже він втік з України. Варто зазначити, що в історії незалежної України це лише другий випадок, коли правоохоронцям вдалося зібрати докази причетності до вбивства або замаху на нього лідерів кримінального світу і оголосити їм про підозру.